незабутні враження, дійсно було відтворено все в найдрібніших деталях. Історія, як ми зустрілися, як ми покликали до нього, як ми провели перші наші часи зустрічі. Дійсно, що настільки емоції були бурхливими, настільки багато їх було, що деякі мене аж хотілося нам розпалити. Дійсно, приємно згадати то, яким життям ми будемо жити. Але я не знала, що буде настільки круто. Чесно, я в деякі моменти в мене такі сльоз на очах. Ну я в захваті просто від вашого таланту. Ви надзвичайний аніматор, чесно, ви подарили стільки нам емоцій, хороших емоцій в цей день, незабутніх, ви собі просто не можете представити. Я згадала все до найменших деталів, чесно. Завдяки вашим малюнкам. Ви дуже добре. Я теж тобі за подарунок.